прийшли, розпочинаємо брифінг про діяльність обласної військової адміністрації. Кілька тем сьогодні хочу озвучити, ну і потім з радістю відповім на всі питання по цим темам або по будь-яким іншим темам, які стосуються діяльності обласної військової адміністрації. Розпочну з безпекових питань. На сьогодні ситуація в області залишається складною. Ворог постійно обстрілює Чернігівське прикордоння. Обстріли, кількість обстрілів збільшилась. І на сьогодні ми вже маємо за ці неповні три місяці більше 3000 приходів. В основному страждають громади Новоросіверщини, населені пункти Новоросіверщини, частково Корюківського району, частково Чернігівського району. І, на жаль, уже внаслідок цих обстрілів ми маємо двох загиблих і чотирьох поранених цивільних осіб. Це вже протягом 2024 року. Росія-терорист продовжує обстрілювати, продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру, продовжує вбивати і калічити мешканців Чернігівщини. Якщо казати про оборонну складову, хочу кілька слів про фортифікацію. Зараз активно в області тривають будівництво фортифікаційних споруд. Воно виконується на всій ділянці державного кордону. Залучені дуже багато ресурсів, як техніки, так і людського ресурсу, для того, щоб ми ці роботи завершили якомога швидше. Маємо зробити все для того, щоб ворог не мав бажання другий раз йти Чернігівщиною на нашу землю. Станом на 19.03 роботи проводяться на всіх об'єктах, і загальна сума таких робіт по розрахункам військових, які нам давали, десь близько 1,5 мільярда гривень. На сьогодні вже перші гроші надійшли в область, і скажу відверто, що грошей ми не чекали, точніше, ми їх чекали, але ми, не чекавши гроші, розпочали роботу. На сьогодні роботи тривають активно, і я впевнений, що ми всі роботи завершимо. Роботи ведуться в двох напрямках – це невибухові загородження і взводні опорні пункти. Все встигнемо, все зробимо так, щоб, повторюсь, у ворога не було можливості і бажання йти другий раз в Чернігівщину. Друга тема, про яку сьогодні хотів поговорити – про зовсім підзвітність. Ми продовжуємо роботу цієї робочої групи, яка створена, і в цьому році вже проведено 5 засідань. Фахівці групи проаналізували більше 2000 закупівель, як по обласним закладам, так і по громадах. І відповідно, що нового, ми хочемо залучити активну громадськість для роботи в цій групі, щоб громадськість теж допомагала групі виявляти такі закупівлі, на які треба звернути увагу, або їх відмінити, або їх скасувати, або передати, якщо вже там є якісь порушення, матеріали до відповідних правоохоронних органів. Дуже важливо, щоб ця група працювала і надалі, і я особисто підтримую і максимально сприяю роботі такої групи. Ми всі наближаємо нашу перемогу і дуже хочемо, щоб країна перемогла якомога швидше. І після нашої перемоги, звісно, ми будемо будувати успішну, вільну, сильну країну. Сильна країна, сильна нація неможлива без спортивних активностей, без спорту. І тут хочу сьогодні проговорити про те, що в області продовжується реалізація проєкту «Пліч-опліч шкільні ліги», які ініційовані президентом України, щодо саме змагальності в закладах середньої освіти, в школах наших. І на сьогодні більше 3000 учнів беруть активну участь у цих змаганнях. Другий етап уже майже підійшов до завершення. І насправді 32 громади долучилися. За це дякую кожному голові громади, кожній школі за те, що ви берете участь у цьому дуже
важливому проєкті, тому що успішна нація – це в тому числі і здорова нація. Можемо переходити до питань. Можна одне уточнення? Навички. Да. 1,5 мільярда – це загальна вартість облаштування цих фортифікаційних споруд, правильно? Це загальна вартість облаштування, попередня загальна вартість облаштування таких споруд. Це фінансується з державного бюджету? Так. Як ви пам'ятаєте, я про це неодноразово говорив, у 2022 році багато фортифікацій ми облаштовували своїми силами з залученням лісоматеріалу, який там вилучався військовими, відповідно ми робили. А зараз ці роботи по облаштуванню фортифікацій, капітальних споруд уже, вони фінансуються за кошти резервного фонду. Ви кілька разів сказали, що ми встигнемо до чого, до коли? Таке враження, ніби ми до чогось готуємось. Ми готуємось невпинно до будь-якого сценарію і розвитку подій. Ми встигнемо в ті терміни, які ми собі поставили. Коли я мав на увазі, я це сказав, я не можу це сьогодні сказати. От. Ці терміни точно не прив'язані до будь-яких там, можливих подій з боку ворога. Ми встигнемо до того часу, щоб ворог на це подивився і прийняв рішення судові не ходити. І умовно, от я чула неодноразово від людей розмови «сіра зона». Чи є в нас зараз таке поняття, як «сіра зона» в області? У нас нема такого поняття, як «сіра зона» в області. Я сподіваюся, що ніколи не буде. У нас, я про це вже неодноразово казав, і ця цифра майже незмінна, близько 13 тисяч осіб живуть в тих населених пунктах, які постійно обстрілюються, частково виїжджають, в цьому їм сприяють органи місцевого самоврядування, районні військові адміністрації. Звісно, у нас є кілька населених пунктів, які вже без населення, починаючи з 22-го року, або там з середини 23-го року вони виїхали люди звідти. І там дійсно немає цивільного населення, але там є наші Збройні Сили. Тобто казати про сіру зону, я думаю, що і зараз, і в перспективі ми не будемо. На сьогодні вся територія Чернігівської області від першого до останнього метра контролюється Збройними силами України. І ще от по робочій групі, яка аналізує закупівлі, чи можете ви назвати якусь цифру, скільки фактів порушень виявили, що це було за порушення? Ця група, вона виявляє як позитивні приклади, так і негативні. Окремо таку нараду ми проведемо найближчим часом, де ця група представить свої результати. Насправді, головне завдання цієї групи, ну як на мене, от коли ми її створили, то філософія була така – це запобігти. Те, що порушення вже є постфактум, ну, цим мають займатися правоохоронні органи. Якщо хтось чинив порушення, будь ласка, займайтесь, проводьте розслідування і притягуйте до відповідальності винних осіб. Головна група, головне завдання, головна мета групи «Прозорість і підзвітність» – це саме запобігання. От скільки таких було рекомендацій? Їх було десятки. Я думаю, що найближчим часом робоча група про це зберуться і розкажуть. І я дуже хочу, щоб зараз якраз ми працюємо над меморандумом, я дуже хочу, щоб сюди долучалась громадськість. Дякую. Скажіть, будь ласка, про 5-кілометрову зону, прикордонний цей режим, який ухвалив. Яка ситуація? Ну, чи, можливо, там якісь зміни за цей час відбулися? Чи... Зараз прикордонна служба України завершують останнє там протування для того, щоб впровадити вже цей повноцінний режим. Я вважаю, це дуже потрібна річ сьогодні на Чернігівщині, для того, щоб не наражати на небезпеку цивільних осіб. Поки, мабуть, більше коментарів з цього приводу не дам. Можливо, ще є питання? Якщо ні, тоді я вам дуже дякую. Гарного завершення дня. Дякую.